Вітаю всіх, хто зараз з нами. Новини у файному ранку. У 8:15 сьогодні відбудеться поминальна служба в архікатедральному соборі непорочного зачаття Пресвятої Богородиці. Вшанують пам'ять молодшого сержанта, кандидата, командира гармати протитанкового батальйону 128-ї окремої гірсько-піхотної бригади Олександра Орляка, повідомила його мати Леся Орляк. У 9:30 пройде вшанування пам'яті Олександра на Алеї Героїв на Миколинецькому кладовищі. Зазначу, Олександр Орляк загинув 6 лютого 2015 року поблизу Дебальцевого Донецької області. Нагороджений орденом за мужність 3-го ступеня. За особисту мужність і героїзм виявлені у захисті державного суверенітету та територіальної цілісності України посмертно. Також у 2015 році отримав звання почесний громадянин міста Тернополя за мужність і професіоналізм у захисті державного суверенітету. І на школі номер 5 відкрили його дошку, повідомила Леся Орляк. Близько 3-ї години ночі сьогодні бригада швидкої виїжджала надавати допомогу 29-річному чоловікові, якого побили на вулиці Стуса біля розважального закладу. У нього закрита черепно-мозкова травма і струс головного мозку. Травмованого доставили в університетську лікарню. Про це повідомила старший лікар зміни швидкої допомоги Стефанія Душак. За її словами, цієї доби було менше викликів порівняно з попередніми. Якщо зазвичай в області є близько 500 викликів за добу, то цієї було 366. Госпіталізували 78 людей, каже Стефанія Душак. Сьогодні на Тернопільщині на річці Дністер на ділянці Галич-Заліщики очікують підвищення рівня води до 80 сантиметрів. За словами метеоролога обласного гідрометеоцентру Оксани Озимків, таке явище можливо через потепління, яке було у попередні дні. Вона додала, що загрози виходу води на заплаву немає. Пішло оце потепління, відповідно, почав топитися сніговий покрив, відповідно, все це стікає в наші ріки Тернопільської області, і тому на Дністрі, на тій ділянці, яка протікає в межах нашої Тернопільської області, очікується незначний, все ж таки зауважу, незначний підйом води на 5-6 число, це до 30-80 сантиметрів. Загрози виходу води із русла немає. Все буде проходити в межах русла, тому що на даний час рівні води є достатньо таки низькими і до позначки небезпечного явища ще, знову ж таки, досить таки далеко. Метрів там в середньому так 3. Сьогодні у деяких населених пунктах Тернопільщини не буде електропостачання через проведення ремонтних робіт. З 9 до 16 у Бариші Бучацького району, у Старому Скалаті, Лисичинцях, Оріховці Підволочиського району. З 9 до 16:30 у Чистилові Тернопільського району. З 9 до 17 години у Збаражі та Дзвинячій Збаразького району, у Заліссі, Збручанському, Озерянах, Борщівського району. У Білозірці і Кошелівці Лановецького району. У Гореглядах, Підлісному, Міжгір'ї Монастириського району, у Старому місті і Бокові Підгаєцького району. У Теребовлі, Сущині, Струсові і Підруді Теребовлянського району, у селах Бірки, Кути, на хуторі Березка Шумського району. З 10 до 16 години у Сапанові і Старому Почаєві Кременецького району. З 10 до 17 у Вороб'ївці, Млинівцях, Зборівського району та у Козові. І до 24 години у Лозовій Тернопільського району. Про відключення електроенергії повідомила прес-секретар Тернопільобленерго Наталя Лисак. І на цю годину у мене все. Ми зустрінемось з вами о 8:00.